Про липневі військові навчання минулого року і драму, що сталася з криворізьким медійником, вже можна писати мемуари. Про це принаймні свідчить кількість томів із судових засідань та чергових фактів про поранення В'ячеслава Волка. Події семимісячної давнини наразі перегортають в пам'яті свідки. Серед них і знімальна група телеканалу «Рудана», яка в той день знімала інсценування порушення за участю В'ячеслава. В цьому інсценуванні сценарій був такий, що начебто Славік – порушник, який намагається проникнути у будівлю під охороною, а військові, які стоять на вході у будівлю, мали йому завадити це зробити. Один з фігурантів судової справи – волонтер-інструктор Ігор Петренко. Він взяв участь у затриманні журналіста і застосував щодо нього зброю. Славік стояв в зігнутому положенні, і руки його були підняті догори, на виворіт, і приблизно від плечей десь до шиї приставлений пістолет. Завели його всередину. Далі нас вже не пустили. І після того, от буквально секунд за 30, напевно, ми почули вистріл. Ігоря Петренка звинувачують в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень та в незаконному носінні зброї. Потерпілий В'ячеслав Волк уже півроку перебуває у військовому госпіталі у Львові. Наступне судове засідання призначене на 23 лютого. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.